У Великій Британії тим часом в жахливій аварії з автобусом загинула українка разом із 6-річним сином. Її 15-річна падчерка вижила. За даними поліції, біженка прибула до країни 5 тижнів тому. 35-річна Дар'я Бертінєва з дітьми проживала у Ріпоні у північному Йоркширі. Трагедія сталася через 7 місяців після того, як батько дітей загинув в автомобільній аварії в Україні. За даними правоохоронців, водій автобуса також постраждав. В ДТП його доправили до лікарні з травмами ноги. Незначних ушкоджень зазнали і деякі пасажири автобусу, проте вони не потребували госпіталізації.